Проєкт підтримки військових, які повернулися із зони бойових дій на Сході, ось уже кілька років успішно втілюють на Миколаївщині. Щоб швидше повернутися до мирного життя, колишні солдати опановують ази підприємницької справи, складають бізнес-плани і втілюють їх у життя. Результат бачила Марина Михайловська. Добавимо ще, мабуть, 4, тому що все-таки нагрузка 70 кілограм, кріплення і метал тройка. Пандус для однієї з соціальних установ Львова роблять у Миколаєві. 3 роки тому Денис відкрив невелику фірму з виготовлення металоконструкцій. Двері, урни, лавки, решітки і навіть душові кабінки для військового полігону. Власне, з них усе і починалося, коли Денис повернувся з фронту і розмірковував, чим зайнятися. Я пішов навчатися в бізнес-інкубатор. І там при обученні познайомився з багатьма ребятами, які, і один із ребят предложив мені займатися металоконструкціями. Хоча в этом я, ну, особо до армії я займався другой справою. Ну і так ми з ним вдвоєм почали займатися металоконструкціями, производити изделия. Соціальний проєкт з навчання бізнесу ветеранів АТО в Миколаєві стартував ще 2016-го. Тут півроку навчають теорії та практиці професійні наставники. І все це безкоштовно. А з 2018-го ініціативу громадських організацій підтримала і держава. Кожного року ми проводимо конкурс. Особи, які є учасниками бойових дій, які приймали участь в АТО ООС, подають свої проєкти. Потім конкурсна комісія їх передивляється. Кожен з учасників захищає особисто свої конкурсні проекти, доводить, що саме їхній проект і саме цей проект є дієвим, і він буде працювати на території області, зможе залучити інших учасників антитерористичної операції. Денис свою роботу захистив і отримав 50 тисяч гривень допомоги. Придбав частину обладнання, потім були кредити, перші успіхи і помилки. Та попри труднощі, фірма відкрила кілька філій, тож активно працює по всій Україні. І не в останню чергу завдяки підтримці побратимів та тренерів. Вже руки вроді опустились, вже вроді думаєш, та ні, не буду вже займатися цим бізнесом, все це так тяжело, все це так. Это... Вони кажуть, ні, ти молодець, ти такий красавчик. Да, і так вот это я как бы воодушевлялся сразу, такой, да, я молодець, і вперед. Косметологія, бджільництво, торгівля, юридичні послуги. Учасники унікального проєкту в Миколаєві відкрили власні справи у найрізноманітніших галузях. Найближчими ж роками програму підтримки планують розширити і запровадити фінансування для розвитку бізнесу. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал «Інтер» Миколаїв.